громадський транспорт Ужгорода уже майже два місяці як паралізований у зв'язку з пандемією коронавірусу. Комунальні автобуси доправляють до роботи лише медичних працівників. Ну, а інші підприємства і організацію довіз своїх працівників організовують спеціальними рейсами. У зв'язку з пом'якшенням карантину запрацювала торгівля та інші організації фірми, тож потреба у відновленні транспортного сполучення неабияка. Містяни добираються в основному пішки або на власному транспорті. Чимало їздять на велосипедах. Люди похилого віку просто не ходять далеко, тож ужгородці за якнайшвидше відновлення роботи громадського транспорту. Пішочком. Якщо далеко, теж пішочком. Ну, я вам хочу сказати, що Ужгород не такий великий, я навіть у своєму віці можу пройти пішком. Коли чуть далі, інколи викликаю таксі, але це крайне рідко. В основному пішком хожу. Транспорту міського однозначно позитив. Бачите, маю свій транспорт. Бажано, щоб вже ходили, вже люди замучилися. То обов'язково, але то на нас не буде. То скоро не буде. То якщо буде, то червень. 83 роки. Я мушу, не маю кому цей, та ходжу їсти, набрати цей. Та пішки. Тут болить. А дорогою помолюся, а там є крест. Молитися буду і все. Очень плохо, дівчатки. Я з сломаним позвоночником. Мені прислали діти денюжку, копеечку. Я два місяці не могла сходити. Быстрее бы уже все это самое закончилось. Проєкт рекомендацій при перевезенні пасажирів автомобільним транспортом на період карантину у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби Міністерство охорони здоров'я вже підготувало. Згідно з розпорядженням головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка, перед початком робочої зміни усім працівникам мірятимуть температуру. Водій, кондуктори, інші члени екіпажу та пасажири впродовж усього рейсу повинні знаходитися в масках. Перевезення пасажирів здійснюється в межах кількості місць для сидіння. Проте рішення уряд поки не прийняв. Розгляд механізму відновлення роботи транспорту заплановано на 20 травня 2020 року.